За підсумками чемпіонату Європи з боксу серед молоді, Дар'я Ольга Гутарина отримала цінні призи від міського голови Вадима Бойченка. Нещодавно у Чорногорії, у місті Будва, завершився чемпіонат Європи серед молоді. У ваговій категорії до 52 кілограмів маріупольська боксерка Дар'я Ольга Гутарина провела два поєдинки. Спочатку дівчина за очками перемогла представницю Вірменії, а у півфіналі зустрілася з росіянкою Валерією Лінковою та поступилася суперниці роздільним рішенням суддів, отримавши у підсумку бронзову медаль. Можна було абсолютно, на мой взгляд, вигравати. Вот, если детально рассмотреть поединок, то третий раунд судьи отдали нам. Есть моменты, так сказать, где нам нужно добавить, нам нужно обратить внимание на устранение определенных недочетов. Сама Дар'я Ольга зізналася, що бронзовою нагородою не задоволена. Ехала за золотом, не получилось эмоционально, наверное, больше. Мне не справилась эмоциями. В чому росіянка виявилася кращою за тебе? Уверенность была больше у нее, думаю. Ну, мабуть, и в ней досвіда більше. Да, и досвіда, я думаю, да, больше. Она же призерка, ой, фіналістка чемпіонату мира. На зустрічі в управлінні молоді та спорту Олексій Казанцев вручив призерці чемпіонату Європи подарунок від почесного президента Федерації боксу Маріуполя, міського голови Вадима Бойченка, 13-й айфон, і побажав дівчині подальших успіхів в ринзі. Впереді у неї на самом деле дуже багато роботи, якщо вона хоче достигнути по-настоящему там значимих вершин. Наша задача допомагати їй в этом, не мешати. А ще міський голова через першого віцепрезидента Федерації Євгена Зикова нагородив грошовими призами боксерку та її постійного тренера Антона Косе. Я вважаю, що виступлення бронзової медалі – це достатньо неплохий результат. Ближайша Олімпіада – це та ціль, яку ставить перед собою і Антон Косе, тренер Дарьи Гутариной, и Федерация бокса, и президент Федерации бокса Вадим Бойченко. Олександр Капустян, Роман Бабіч, Маріупольська служба новин.